медикаменти, екіпірування, безпілотники та автівки. Це далеко не повний список того, чого постійно потребують наші військові. І українські волонтери не раз доводили, що можуть знайти буквально все та привезти це будь-куди. До того ж, стислі терміни. Мій колега Сергій Вендін провів день із запорізькими волонтерами. Вони якраз доставляли все необхідне для захисників на передову та цивільним в прифронтові міста. Більше про будні волонтерів далі в репортажі. Подорож на Донбас в Олега Панченка зазвичай розпочинається з дуже раннього виїзду. О 1-й годині ночі його бус стартує з Запоріжжя. Попереду важкий та насичений день. Програма «Друга машина гони Лафет». Хлопці з третього, щоб попросили передати йому лафет, ми купили, передаємо. Потім їдемо в Серебрянку, в Северськ, Верхньокам'янська і Переїзне. Там будемо допомагати гуманітарною допомогою, евакуювати животних, і якщо будуть люди, заберемо людей. Коротка зупинка на заправці. Наступна вже у Костянтинівці. Тут волонтери передають військовим лафет для транспортування підбитих автомобілів. Перший пункт програми виконано. Далі заїжджаємо у Краматорськ, де довантажуємо машини мішками з овочами та наборами гуманітарки. Що багато ще чи ні? І прямуємо до зони активних бойових дій. Саме страшне, коли ти їдеш. Коли ти вже доїхав туди, там вже не страшно. А от коли ти їдеш, ти все ж аналізуєш. Тобто зі мною їдуть там волонтери, за яких я відповідальний. І я хочу так, щоб усі повернулися живі і здорові. Що ближче до фронту, то більше дорога нагадує напрямок. Жодних вказівників. Одне село схоже на інше. Всюди розбиті будинки, жодної людини на вулиці. У Переїзному машину волонтерів зустрічає невелика група людей. Гості тут бувають нечасто, бо село за 2 кілометри до лінії фронту. Бувають прильотів багато, ну а так у нас все добре. Держимося. Днем ще так більш-менш, а ночі підвал опускаємося і вважаємо, скільки прильотів. До спартанських умов життя вже звикла, каже Марина. Евакуюватися не хоче, скаржиться на маленьку пенсію, а тут в неї дім та господарство. Дома це наша, як говорить, защита. Нині жінка чекає, коли їм привезуть дрова для опалення взимку. Усе решта знайдеться. Голова привезе дрова і все, і в нас все є. Білет і дрова обіцяв, так що у нас все добре. Закривашка на зиму є. Приїжджайте в гості, накормимо, напоїмо. У Переїзному досі мешкає 53 людей. Евакуюватися бояться. Більше заміни та бомби їх лякає невідомість та невизначеність на новому місці, пояснює Олег. Вони кажуть, що як ми можемо прожити на 2 тисячі гривень пенсії, так? У нас там є господарство, кози, кури, картопля, морква, яйця. Ми щось допомагаємо. І селяни рятують життя тварин. З подвір'я Наталії волонтери евакуювали 2 маленьких песиків. Вона тримає 14 собачок, покинутих собак, які покинули, або декілька собак. Вони в неї через те, що їх господарі загиблі. Тому вона і попросила для 2 собачок знайти родини. Та евакуювали трохи більше собак, ніж планували. Зараз ми бачимо 1, 2, 3, у нас 4 тваринки на сьогодні. Тобто для них ще потрібно шукати декілька родин. Час повертатися додому. День пройшов дуже гарно. Одна автівка повернулася, усі живі, ніхто не попав під обстріли. Друга автівка також тільки виїхала, все люди виїхали, наші водії. Всі здорові, всі цілі. Уже наступного дня волонтери рушать на Київщину, де знайшли новий дім та власників для 4-лапих переселенців. Сергій Вендін, Олександр Сайчев, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.